Сьогодні у чоловічому Красногорському монастирі панувала святкова атмосфера. Тут торжественною літургією відзначили ювілей владики Феодора. Віряни прийшли до храму Божого, аби розділити це прекрасне свято та помолитися. Урочисту службу провів митрополит Антоній. Важливий день для нашої землі. Владика Мукачевський святкує свій ювілей. Життя йому сьогодні ставить 2 п'ятірки за те, що він зробив в своєму житті. І я думаю, що це дуже важливо. І важливо, знаєте, все відчуття, яке кожна людина віруюча отримує, коли переступає поріг храму. Я завжди відчуваю цю любов народу до владики. На літургії зібралося чимало православних священників та вірян. Владика Феодор з приємністю зустрів свій ювілей та подякував всім тим, хто сьогодні прийшов на службу Божу. Зараз мені 55, я вдячний Богу за те, що маю честь очолювати саму древню єпархію нашу Мукачівську і мати можливість ходатайствувати перед Богом за цей Богом ізбраний народ, який любить Бога, любить церкву, любить наші храми, наші обителі. Я безмірно сьогодні вдячний митрополіту Антонію, керуючому справу Мукачівської єпархії. Починали свій священний шлях митрополит Антоній та владика Феодор одночасно. Тому архієрей, як ніхто щасливий, розділити це свято з владикою. Любов завжди, вона має якесь джерело. Любов, віруючий один, це завжди Господь, але люди відчувають також любов владики до свого народу. І тому це спілкування в любові, воно найважливіше і найбільше. Могутніше, яке може бути на цій землі.